3 червня село Піски Роменського району приймало третій етап чемпіонату України з мотокросу. Легендарна траса для змагань державного рівня була збудована ще 30 років тому. Тут відточували свою майстерність тодішні зірки мотокросу. Тепер настав час нових спортивних звершень. Більше 80 спортсменів-учасників з усієї країни з'їхалися на відроджений мотодром. Уродженець Роменщини Вадим Карнау вже 20 років живе на Донбасі. Мотоспортом захопився 4 роки тому. Говорить, тільки тепер зміг реалізувати свою заповітну дитячу мрію. Я был пацаном, мне было 7 лет, я присутствовал здесь, был чемпионат СССР. А после этого, кстати, и зародилась мечта заниматься мотокроссом. Это действительно интересный, динамичный, адреналиновый спорт. Не знаю, я уже более скажу, что я без него не могу. Супер. Мы ездим по многим городам Украины. Пока я могу сказать, что это лучше. Переможець чемпіонату Європи 2012 року в класі ветерани Сергій Пузанов в спорт прийшов у 40 років. Тепер мотокрос для нього – стиль життя. Спортсмен жартує, навіть із закритими очима може розпізнати за ревом мотору свій мотоцикл. Не тільки свого, навіть друзів, з якими ти тренуєшся. От, допустим, зараз участвувала в тренуванні 15 чоловік. Тобто по звуку можна було определити, хто їде, який поворот, в принципі, проходить. Тобто мотокросмена – це все як комп'ютер. Привлекает все. Здесь просто большое количество адреналина. То есть человек чем-то жертвует для того, чтобы достичь каких-то результатов. Ну и это общение с людьми, с мотокроссменами, которые участвовали еще при Союзе, легенды. Мотоспортсмены, которые участвуют на Европе, на чемпионате мира. З особливою турботою про свого залізного коня готується до стартів і Антон Лозовий з Білопільщини. Мотоциклы, наверное, всем нравятся, включая мужчин, это однозначно, потому что эта техника все-таки, ну, лично для меня это как, знаете, ну, вот как машине нужно залить бензин, так она поедет, так мне этот нужен вид спорта, чтобы жить. Ну, а в технике вашей есть душа? Душа? Ну, этот мотоцикл вот он стоит. И, честно говоря, в нем не то, что душа, в нем, у меня такое чувство, что этот мотоцикл еще много чего переживет, потому что он столько уже пережил, просто на нем столько уже ездил человек. Он мне не то, что понимает, как будто мы как одно целое, понимаете? Я – это частичка его, а он – частичка меня. Андрію Бессонову зараз 19. Мотоспортом почав займатися в 3 роки, а в 4 був наймолодшим учасником змагань. Тепер за плечима минулорічний чемпіонат Європи і плани у 2018-му вийти до фіналу чемпіонату України. Мне этот спорт очень понравился, и вот я без перерыва, можно сказать, все 15 лет, да, 16 уже, да. И чем он мне нравится, как-то по наследству все это передалось, и мой дед гонял, мой отец гоняет до сих пор, да, и вот я тоже гоняю. Спорткомплекс «Мотокрос» в селі Піски Роменського району був заснований 30 років тому. Тоді тут вперше відбулися змагання республіканського рівня, потім – довгі роки забуття. Аж поки ідеї роменських спортсменів не підтримав місцевий підприємець, голова Липоводолинської організації аграрної партії Анатолій Кобзаренко. Робив я 3 попитки в течение 5 років, що я шукав людей, які мене почують. Ну, за оце на 3-й рік мене почув на даний момент Анатолій Дмитрович Кобзаренко. Кобзаренко тут сам, що ходив по буграм, що він керував технікою, що він привозив, кормив трактористи. Це була ідея майстра спорту Мовтянова Володимира. Він прийшов до мене і каже: Анатолій Дмитрович, ну я розумів, що він буде приходити, просить гроші. А він розказав, що так спорт відродить, скільки людей може зібрати, скільки це. Я пам'ятаю, я сам в 86-му році був тут на чемпіонаті Радянського Союзу по мотокросу, як глядач, плакатів там накупив і так далі. І я спомнив, яка це приємна ціль, і я радий, що така традиція відродиться. Дивіться, красу, дивіться, який в нас гарний звук, дивіться, яка красива сцена. І сьогодні буде тут і концерт, і сьогодні буде тут і дискотека. Подивіться, які красиві кубки ми приготували. Це ідея була мого сина на заводі Кобзаренка, з нержавіючого металу зробили. І скажемо, чемпіонати України багато, але нікого немає таких кубків, які є, сьогодні будуть вручені переможцям. Для аграріїв підтримка спорту – один з найбільших пріоритетів, говорить почесний гість змагань, лідер аграрної партії Віталій Скоцик. Ви бачите прапори аграрної партії, я гордий від того, що цей зелений колір зливається із зеленню полів, тому що всі ви, хто є сьогодні глядачами, я впевнений, ті, хто є спортсменами, пов'язані із землею, на якій ми живемо і працюємо.
Понад 40% економіки нашої держави – це аграрне виробництво. Все, що є на землі, твориться нашими руками, дає можливість нам вкладати кошти в культуру, медицину, в освіту і, звичайно, в спорт. Я дуже радий, що сьогодні в нашій аграрній партії сконцентрована лева частина українського спорту. Чемпіонат на Роменщині для аграріїв – не перший досвід організації масштабних спортивних змагань. Сумская областная организация аграрной партии активно поддерживает мотокросс. Не только в Рамнах, но и у нас в Сумском районе. У нас традиционно уже третий год проходит мотокросс в Токари. Там у нас питбайк, там у нас квадроциклы. Потому что мы считаем, что спорт – это основа всего жизни. Потому что люди должны больше внимания уделять спорту. Для этого мы в настоящее время работаем и будем работать. Рев моторів, драйв, шалені швидкості. Перші учасники змагань готові до старту. Усім тим, хто сьогодні приймає участь в змаганнях, звичайно, перемоги, без травм, щоб все нам давалося. Велика країна, велика нація заслуговує великого спорту. Тому з святом вас усіх, до перемоги! Заезды в классах 50 кубических сантиметров, 65, 85, 125, 250. И класс Open, коляски, мотоциклы с колясками. Класс женщин, но это будет в завтрашнем дне соревнований. И класс у нас есть еще дополнительный класс ветеран и класс любители, но они идут вне зачета чемпионата Украины. Этой трассе порядка 30 лет, это очень легендарная трасса, так как здесь в 89 году проходил этап чемпионата Советского Союза по мотокроссу. Это грандиознейшее по тем временам было событие, то есть я сам лично присутствовал на этом мероприятии, то есть и спасибо всем организаторам, которые возрождают это, и люди помнят и приходят. Мотокрос як військово-технічний вид спорту вважається одним із найвидовищніших і завжди збирає одну з найбільших глядацьких аудиторій України. Роменщина не стала винятком. Те, що його через 30 років відродили, це дуже велике свято для країни, для області, ну і, звичайно, для нашого міста Ромни. Ми, звичайно, знаємо, завдяки кому це все відбувається. І дійсно дуже чудово, що в нас люди є ті, які реально думають про свій край. Саме дійство. Дуже цікаво, дуже багато всього. І оцей адреналін, оце я як дивлюсь, так мене аж подих захвачує. А представляю, як там ганять, як ось вони нагору виплигують. А лучше нічого й нет, чим мотокрос. Ну, це польот душі. Звісно, це свято. Свято для Роменщини і для України взагалі. Тому що в Україні мало що осталось. Так що дякуємо і Кобзаренку. Взагалі, вищий рівень. Організація супер. Впродовж двох днів на мототрасі під Ромнами вирували емоції. Глядачі мали змогу щедрими оплесками віддячити переможці, які, переконані організатори, неодмінно з новими чемпіонськими рекордами повернуться на легендарну трасу. А восени і знов з ініціативи Анатолія Кобзаренка у Ромнах стартуватиме осінній марафон, який, сподіваються, стане масовим і традиційним.